Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді розпаковка посилки з аукціону Віолеті. Придбав я ось таку річ, зараз з вами розпакую і подивимось, що ще придбав на аукціону Віолеті. Аукціон Віолеті дуже цікавий аукціон, багато речей можна придбати, як колекційних, так і раритетних, для своїх колекцій. Зараз я вам покажу, що я тут придбав. Маємо. Такий стандартик, чесно, я думав, що воно трошки менше буде. Але маємо те, що маємо. Так, футлярчик у нас такий стіленький. Ось. І тут у нас ротик мають. І тут це у нас така річ, яка для чоловіків принесла прогрес на той час. Тобто така у нас ридла. Тяжка, що капець. Дуже тяжка. Бритва. Спутник. Механічна бритва. Трошки має заржавілості. Перевірено, чищено. Треба буде не почистити. Ось. І так воно у нас крутиться. Бритва робоча на стані. Цікава річ, часів СССР. Треба трохи вмастити, я думаю, буде добре працювати. Він так працює з натягом. Така ось бритва. Практично я бачу, що нею мало користувалися. Стан ідеальний. Так, що можна сказати по даній бритві? Дана бритва у нас випускалася в СССР в початку 60-х років, разних модифікацій і там цих спутників, мать мощ, в інтернеті можете зайти і почитати. Ось. Як визначити, якого року цей даний девайс СССРських часів, де часто використовувалися в відрядженні працівниками, де не мали змогу бритися в полі, ще десь. Ось, і ще десь вручимо головку, і у нас на металеві вибитий рік, 1985 рік. В інтернеті я знайшов інформацію, де даний девайс, тобто пружина була розрахована на 50 тисяч заведень. Ось скільки вже це використала, я не знаю, не можу сказати. В принципі, пружина держить, хоч і слабенько, але крутить. Але я думаю, що можна помазати, бо на посту. Або зробити якісь ревізію даного девайсу. Буде вона почистити трошки і буде вона працювати на крик «Ура!». Ось. І на цьому наше відео буде. Будемо завершувати. Більш цікавішого про нього розказати нема. Простий девайс, проста механіка, нічого сверхкосмічного. Але все це куплено на аукціоні Віолеті. Ссылка в описі, можете перейти. Перейти, придбати для себе любі речі. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.